я своїм підрозділом бойовий шлях починав з самого Чорнобиля. Я був під Чорнобилем, тоді нам відступив наказ відступити трошки в глибину нашої держави. Ось. І потім 24-го ввечері ми поїхали штурмувати аеродром Гостомеля. Після чого ми звідти вийшли, і наша колона їхала в Бучу. Свій бойовий досвід я добував зразу в такій жесті. У нас не те, що поступово там танк десь стрельнув, чи савушко накрив, чи що. Зразу авіація пішла, гради ми обстріляли, це ще коли ми були на Чорнобилі. А потім зранку нас обстріляли з мінометного обстрілу і виїхала беха. Я гранатометник, але так як це війна йде на повне знищення, тому тут, якщо ти бачиш зброю, наприклад, НЛАВ, ти НЛАВщик, ну так, да, з жевеліном трошки поважче, але, наприклад, якщо ти можеш стріляти зі стінгера, то, будь ласка, стріляй. У моєму підпорядкуванні, наприклад, було 4 стінгера. Жаль, що вони тільки загоріли і в певному селі. Це було дуже обідно. Я баптист і нам якби не дозволено брати цю залізалку в руки, бо це ж не можна вбивати. Але я вважаю, що людина, яка прийшла забрати, наприклад, моє життя, життя моїх товаришів, навіть то поставити до мене додому. Ну, мені повезло, що я просто живу на заході. Але якби я жив би тут, то це, виходить, до мене додому теж прийшли. І не стояти за свою країну, за свій дім, для мене це дуже якось по-гнилому. Місяць тому загинув товариш, і це дуже дало мені по тому, що всередині. Я просто не міг себе скласти докупи, я був дуже розстроєний, мені було абсолютно все одно, що вже буде з моїм життям і те все. Але я подивився на хлопців, що є інші хлопці. Товариша вже не повернути, тому я зрозумів, що пора себе брати в руки, Тарас, і йти працювати. Бо якщо не ти, то хто?